Зінаїда Іванова говорить, раніше газопостачання припиняли максимум на добу. Цього разу затягнулось. Коли підключать, не кажуть. Дуже тяжко нам без газу. В кого малі діти, пенсіонери. Як ви думаєте, обійтися без цього? Як можна нормально до цього ставитись, коли такі проблеми в домі? У мене зараз внучка з внуком живуть. Дітям треба і поїсти приготувати, і постирати, помитися. Ну як? Ніна Синкова говорить, навіть і не сподівалися, що відновлять газопостачання 8 серпня. Тільки зараз закінчують пломбірувати. Лише зараз завершують пломбувати крани, а це по всій Варварівці, кожному індивідуально. А поки пройдуть, перевірка документів, усього. Ну, прилаштувались якось. Плитки купили, топимо, хто на чому може, у кого скороварки. Головний інженер ПАТ «Миколаївгаз» Олексій Рубський говорить, відповідно до пункту 7.17 правил безпеки систем газопостачання, пуск газу може здійснюватись лише за умови, що за всіма адресами мешканці забезпечили доступ до своїх газових приладів. Люди ще не дали доступу, навіть його відключити. Люди навіть ще не дали можливості його відключити до кінця. Зараз 4000, близько 200, я приблизно кажу кількість абонентів, дали відключити їх 3800 людей. Ще 400 осіб не надають доступу до свого житла, аби можна було виконати повторний пуск газу. Може, людям якось треба говорити, що я прийду завтра, будь ласка, вдома, чи оставте сусідям якісь ключі. Ну так теж ж не можна з цих квартир, що не допустили, сидіть всьому населенню Варварівки без газу. Олексій Рубський каже, пустити газ готові лише за умови допуску до всіх домоволодінь. Наші люди там працюють постійно, мало того, їм... Наші люди там працюють постійно. Більш того, виходять у вихідні дні. В суботу виходили на роботу. Проте поки що така ситуація, що наші споживачі не всі дають доступ. Для того, щоб пускати газ, його треба спочатку перекривати, аби, не дай Бог, при запуску газу у домі не був відкритий жоден кран. Ви розумієте, що таке газ? Це вибухонебезпечна річ. ПАТ «Миколаївгаз» сьогодні повідомили листом про ситуацію адміністрацію центрального району та міську раду. Аби з жителями Варварівки провели роз'яснювальну роботу, сказав головний інженер підприємства Олексій Рубський. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв.